Усім привіт! Не дуже хотів то відео знімати, але Наталя каже, ти обов'язково мусиш зняти то відео. Тому що ти попереднє відео такі познімав, як ти здавав. Тепер всі ж чекають, здав ти чи не здав. Ну, і сьогодні ввечері е з'явилися в інтернеті вже е результати. І. По тих результатах я як здав. Несподівано, з одної сторони. хоча десь глибоко в душі сподівався, що а, а може якраз і я і здам. Я набрав 64%. Прохідний 56, ну а в мене 64. Я так хотів собі вірити в те, що я напишу хоча б на 69%. І то, до речі, в цьому році якраз середня оцінка. Але трошки не дотягнув. Ну, Тому є об'єктивна причина. Ну бо як я готувався? По-перше, навіть на нострафікацію, як я готувався, то я тоді казав, що в мене ще залишалися книжки, які я не встиг прочитати. Тому що я собі планував нострафікацію проходити в вересні, я мав проходити. Я в серпні мав подавати заявку, щоб. В Білом Стоку в вересні здавати екзамен. Якраз я знав, що я до вересня все, все, все пройду, все детально і добре підготуюся. А потім вийшло так, що я пішов скоріше і здав в травні. Ну, а зараз пройшло 4 місяці, багато чого позабувалося. І я просто перед екзаменом. Готував мову, але ніяк не міг змиритися з тим, що я ж мушу йти на лік, і як я буду йти, не готовий. Так що я все-таки трошечки пролистав. Ну що я пролистав? Я мав такий екзамін кінцовий в пігулці. Ну, таки на 100 сторінок книжечка. Такі тези просто там виписані. Е, і пролистав. Один том щекліка просто пролистав, і теж так бігло пройшовся репетиторіум до лікарського екзамену кінцевого зима 2017 року. Я його читав тоді перед мастрафікацією. Там так само, там все скруте, коротко, саме, саме основне. А вже в деталі ясно, що я не вдавався не було коли. І того я розумів, що я нормально не є підготовлений. І цей показник, ну, я міг би казати, що я незадоволений. Але якби це я добре готувався і так написав, то можна було би казати, що це погано є. Але так як я. Готувався 4 місяці тому, а і то не до кінця, а зараз просто легенько по основних моментах тільки пройшовся, то це, ну, тоді цей результат мене в принципі задовільняє і я є радий. По-перше, чому радий? Ну, це, це все одно, що я ще раз. Підтвердив нострифікацію. Там же ж на нострифікацію в Бедгощі було 200 питань, і треба було мінімум 56% правильних відповідів набрати, і тоді ти е, нострифікацію пройшов. Так що зараз можна рахувати, ще раз повторив свій результат. І, враховуючи, що це через 4 місяці після того, як я е, мав підготовку, я ж зараз тести взагалі не відкривав, а вони попадалися. А я їх не відкривав. А відкривав би то 100% б е, набагато краще відповів би. Це значить, що знання не є зовсім сирі, і щось в голові залишилося. Значить, є база, і це мені дає впевненість. В собі, що я е, зараз е, за півроку підготуюся до наступного екзамену і його здам значно краще. І я в тому тепер впевнений є. Я навіть уже, як тільки дізнався результат, я відразу зайшов е, в інтернеті на е, строну СМК. Того центру екзаменів медичних і відразу вже зареєструвався на наступний лік і вже навіть заплатив за нього. І я вже знаю, як я буду готуватися. У мене тоді залишилося три книжки, які я не прочитав, бо не встиг. Це в мене лишилася психіатрія Марика Яреми. У мене лишилася «Непрочитана інтенсивна терапія дорослих компендіум збігнєва Збігнєва-Рибіцького, і педіатрія подрешник до лікарського екзамену концовує якраз то, що треба. Под редакцією Анни Добжанській. Чому саме ці підручники мені і не вистачили? Зараз, коли я, наприклад, на астрофікації не міг подивитися, які питання я відповів недобре. А тут ну, конкретно по питанням вони не дають, але вони дають відсоток по. По предметам, які ти е, гірше відповів. І найгірше я відповів, то по кардіології, педіатрії, психіатрії. Це якраз ті три предмети мені треба підтягнути. От я маю ті три книжки, і їх зараз зразу ж починаю читати. Е, і я радий, що мені треба читати, бо я вже привик читати. Наталя каже: це що, знову півроку ще читання? Так, читання. І я ще хочу собі придбати, є такий збірник тестових задань Леполек Остання Крев. І там щось 2-3 томи. Маю собі купити. Я тоді не купив, бо подумав, так не встигаю вже їх прочитати. А зараз їх ще візьму, пройдуся по старих тестах і думаю. Ну, дуже хочу е, здати на 75%. А якщо б було вище, то вже б взагалі був би щасливий. Ну, одним словом, е, вважаю, що результат добрий. Варто було пробувати. Я тепер знаю на що мені е, звертати більшу увагу. Маю впевненість в собі. Я не найгірший, найгірше не поздавали. Я вище середнього. Ні, не вище найгірших, але чуть-чуть не дотягнув до середнього. Ну, І маю оптимістичний настрій в тому плані. І абсолютно не шкодую, що пішов на цей екзамен. Ну, то все, що я хотів розказати, поділився своєю такою, ну, трошки. Успіхом, не успіхом, радістю, я радий. І трохи похвалився, бо люблю хвалитись. От всім бажаю наснаги, терпіння, не боятися вірити в себе. Все реально і можна здати. Як я в 44 роки здав, то молоді люди після інституту тим більше здадуть. Все, тільки працювати над собою. Всім щасти. До нових зустрічей.